Триатлоністка Валентина Молчанець 6 разів на тиждень буває на стадіоні «Авангард». Тут вона проводить більшість своїх бігових тренувань. Тут бігати важко, дуже часто можна підвернути ногу, наприклад, покриття нерівне. Ми ж приїжджаємо на чемпіонат України і маємо відповідати тому рівню. Нас не питають, де ви тренуєтесь, на яких стадіонах. Ми не виходимо на стадіон, наприклад, на нагородження, чи там не виходимо, стоїмо біля п'єдесталу і маємо виправдання, що у нас нема де тренуватися, ви знаєте, у нас такі умови. Цього ніхто не питають. Бачать тільки кінцевий результат. Коли розпочнеться реконструкція стадіону «Авангард», невідомо. Так само, що з проектно кошторисною документацією, яку розробляла львівська фірма «Артпростір». Міський голова Рівного Володимир Хомко на цю тему коментарі давати відмовляється. Я вам повідомлю, так як я казав, я не буду давати коментаря по стадіону, нічого не буду давати наперед, тільки постфактум. Будуть новини, то я вам скажу. Не обговорюється тема, скажу. Будуть новини, то скажу. Сьогодні з неофіційним візитом у Рівне прибув перший заступник міністра молоді та спорту України, президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул, який спілкувався з очільником міста на тему «Авангарду». Ми домовилися, що протягом місяця ми підготуємо необхідні документи, ми підготуємо нашу спільну позицію з цього приводу. Мова йде про засадничі документи, угоди, про те, хто що вносить для того, щоб це відбулося. Дорожня карта в відновленні цього об'єкту. Володимир Євгенович показував і говорив, де знаходиться проєктно-кошторисна документація. Ми це знаємо. Домовилися, що ми не розголошуємо поки що цю інформацію, але протягом майте терпіння, протягом місяця ми підготуємо всі документи і доведемо, в тому числі, що стосується проєктно-кошторисної документації. Оскільки сьогодні рішення виконавчого комітету змінена зарплата будівельникам, і саме проєктантам прийшлося робити коригування проєктної частини стадіону «Авангард», і вона сьогодні знаходиться на експертизі. Юлія Друктейніте, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.